О 8-й ранку знімальна група Суспільного з припаркованого авто спостерігає, як у магазин зайшов підставний покупець. Його завдання – купити на розлив горілку і дати сигнал рейдовій групі. Цей магазин обрали через численні скарги. Що розказують? Розливну горілку продаю і дивися. Кожен день тут з пляшечками. Всім ранку приїжджайте. Побачите. Черга, як за молоком. Нашому покупцеві горілку не налили, тому разом з представниками управління торгівлі та Держпродспоживслужби просто заходимо до магазину. А можна поцікавитися, що роблять ці чоловіки, які до вас заходять і виходять? А я не знаю, поцікавтеся в них. Мені нічого вас не просять, не купують? Нічого у нас не просять. Продавчиня показує ліцензію, яка засвідчує, що це магазин-кафетерій. Перевіряючи, цікавляться, чи є у закладі відповідні умови, щоб працювати як кафетерій. Санвузол, рукомийник, посадочні місця, ну, стойки якісь, принаймні. Звичайно. Так, покажіть. О, санвузол. А як тобі заходить? А як? Де тут знак якийсь, де відвідувачі? Ми пропускаємо. От я зайшла попити кави. Я маю санвузол десь бачити так візуально, що він тут є. Це не є загального користування. А рукомийник там також є. А де посадкові місця? Ну, стійки якісь, щоб людина випила каву. Де вона має пити каву? Тут біля мене. От тут біля вас. Тобто кафетерію у вас як такого немає. Цей магазин має ліцензію на кафетерій. Але згідно класифікатора, те, який ми подивилися на місці, він зовсім не відповідає ніякому кафетерію. На сьогоднішній день ми не виявили, що був розлив. Можливо, це якісь мають бути оперативні заходи. Ціль є така, щоб довести, що є, розливають в той час, в цей же час, що є розлив, і зафіксувати цей розлив. Є адміністративне порушення, складаються протоколи, вони відповідають, знімається ліцензія, є штрафи від податкової поліції. Ми попросили продавчиню зателефонувати власнику магазину, аби той прибув на місце і прокоментував, чому його заклад потрапив у список наливайок. Може перетелефонувати? Такого ще не було. Тож Суспільне готове надати власнику магазину можливість надати коментар. Біля ще одного магазину, адреса якого є на карті наливайок, бачимо порожні пластикові стаканчики. У цьому закладі під час контрольної закупки факт продажу горілки на розлив зафіксували. Зайшов в магазин, купив 150 грам горілки, випив і вийшов. Після чого ми його підійшли, він добровільно згодився надати пояснення, що він дійсно заходив в цей магазин і придбав 150 грам горілки на розлив. Ось. Далі під час перевірки було виявлено, що даний магазин не має відповідної ліцензії на продаж алкогольних напоїв на розлив. На продавця магазину складено адміністративний протокол за частиною 1 стаття 156. Дані матеріали будуть направлені до Рівненського міського суду. За це порушення продавчині загрожує штраф до 6800 гривень. Жінка каже, що насправді горілку на розлив не продавала. Власниця магазину факт продажу спиртного на розлив теж заперечує. За її словами, звинувачення було сфабриковане поліцейським Бориславом Кучернюком. Цього року в мене було дві офіційних перевірки. Продажу алкоголю несанкціоновано, не акцизного. І на розлив мене не виявили. Якби в мене були якісь порушення, служба, яка мене перевіряє, оштрафувала б мене. І все. І на тому кінець, правда? Забрали б ліцензію. Він хотів, щоб я йому просто платила гроші. Я йому не даю гроші. Він до мене ходить уже, по-моєму, який раз? Раз третій. Чи четвертий. Він тупо ходить, мене достає. Платити я йому не буду принципово. Чогось попередній участковий був, за 5 років нічого не було, ніяких питань до мене. Тут різко помінявся в мене участковий і появилися питання. В її словах, можу пояснити, що в її словах це все є неправда, це все робиться спеціально, оскільки на даний магазин, на діяльність даної особи систематично здійснюються скарги на лінію 102. Звертаються люди з письмовими заявами, де пишуть, в яких пишуть, що в даному магазині вже протягом тривалого часу здійснюється торгівля алкогольними напоями на розлив. Я думав, що ці наливайки
існують самі по собі. Але коли до мене дійшла інформація, що централізовано розводиться в бідонах спиртні напої, якусь бормотуху, яку невідомо походження по розливайках, то очевидно, що це хтось координує в місті. Очевидно, що це діє ціла схема. Тому ми подумали і вирішили залучити до цього всіх небайдужих громадян міста Рівно. Тому створили цей сайт. Ми хочемо зробити ситуацію, коли у розливає буде земля під ногами горіти. Тільки рюмка налилась, тут же люди дзвонять. От перший раз зробили, мені важливо, щоб почули власники розливайок. Не так не буде, що ви десь налиєте якусь рюмку, цього хтось не побачить. Руслан Савуляк, Артур Журов. Новини на Суспільному.